були на зв'язку з SpaceX. І я зробив твіт, і далі там вже Маск дуже швидко відреагував. Майбутнє точно за цифровою економікою. Ну, подивіться, Газпром коштує 100 мільярдів, Тесла 100-700 мільярдів. Нас підтримує значна армія айтішників. Тобто в мене є там дашборди, ми трекаємо дані деперсоналізовані операторів. Тобто я постійно відслідковую, як люди мігрують з області в область. Тобто довіра людей і велика кількість користувачів – це важливіше і сильніше, ніж супротив всередині. І це формула. То все найцікавіше буде ще попереду. Пане віце-прем'єр-міністр, пане міністр цифрової трансформації України, дуже дякую, що ви знайшли час в такій дивитися з Київпостом. Напевно, не будете здивовані, якщо я вам скажу, що вас взагалі бачу вже як легенду. Наймолодший міністр в кабінеті міністрів, людина, яка із президентом втілює це прагнення України стати модерною, дійсно, державою демократичною. Ви розвивали і концепцію держави в смартфоні, Дія – це вже великий осяг ваш, а тепер оборона України під час війни. Скажіть так чесно, було важко вам стартувати, починати в цій позиції? Навіть міністерства такого не було, як ви прийшли у ці кабінети. Ну, нам, напевно, було легше навіть, тому що ми не інтегрувалися в систему, яка працювала, а створили з нуля нову організацію. І, по суті, ми її створили так, як ми бачили, як ми вміємо створювати. І тому в нас є місія у міністерства, це дуже рідко так зустрінеш. Ми хочемо побудувати найзручнішу державу з точки зору державних послуг. У нас є конкретні цілі, які допомагають реалізувати, досягнути цю місію. У нас кожен заступник відповідає за кожну ціль, декомпозована система по кожній цілі на проекти і так далі. Тобто ми побудували поруч систему, яка працювала, свою невеличку систему, створили продукт, використовуючи елементи старої системи, показали мільйонам українцям і чиновникам, як це може працювати. І після того, як всі це побачили, в нас почала з'являтися довіра всередині Кабміну. Бюрократичний, консервативний спочатку? Я скажу так, що ми одразу таку команду створили, яка вміє працювати з бюрократією. І, звичайно, ще я пам'ятаю тут в кабінеті першу зустріч з головою міграційної служби, і як він мені розповідав, що зробити електронні паспорти неможливо, неможливо. Він вставав, виходив з кабінету, були нерви, він каже, неможливо. І я пам'ятаю, як він перший опублікував новину про те, що ми запустили, як він після цього по всьому світу їздив і розповідав, проводив презентацію, що ми це зробили. Тому, звичайно, що опір був, але все-таки те, що ми почали з масових продуктів, коли мільйони в перший день почали використовувати Дію, це зіграло нам в плюс, і завдяки цьому ми змогли далі розвиватися. Тобто довіра людей і велика кількість користувачів – це важливіше і сильніше, ніж супротив всередині. І це формула. Ви задоволені тим поступом, який зроблений за відносно короткий час? Ну, звичайно, що ми більше хотіли зробити. Знаєте, ну, ми 24/7 думаємо про те, як бути ще більш швидкими, більш ефективними. Ми вміємо, знаєте, визнати, що ми рухаємося в якомусь напрямку повільно, що менеджер не підходить, що рішення було неправильне. І це нам дуже допомагає. Тобто ми могли працювати над проєктом 3 місяці, багато людей, а потім визнати, що не потрібно цього робити, потрібно зупинити проєкт. І це нам допомагає, тому що таким чином ми знаходимо більш швидкі рішення для розвитку. І ми хотіли зробити більше, але те, що ми вже зробили, мені здається, що це вже непогано, але десь, якщо оцінювати відсотками, от чесно вам скажу, те, що ми зробили, десь 3% від того, що ми бачимо, що потрібно зробити. Тобто все найцікавіше буде ще попереду. І найважливіше досягнення до цих пір – це Дія, напевно? Ну, кожен проєкт важливий. Тобто Дія зробила революцію в напрямку цифрових послуг. Є проєкт Дія Сіті, там вже майже 20 тисяч людей працює. Це одна з найкращих податкових систем в світі для технологічних компаній. 250 компаній запустили за 2 тижні до війни. Це взагалі зміна філософії податкової системи, правової системи. Це також важливо. Це важливо з точки зору подальшого розвитку України. Як країни з класними податками, з елементами венчурного інвестування.
Те, що ми зробили по інтернету, ви бачите, війна, інтернет працює по всій країні, швидко відновлюється. А як це так? Я сам хотів зрозуміти, коли загарбники вже були ось-ось в воротах Києва, чому вони не вдарили якраз по тій інфраструктурі і не зупинили комунікацію внутрішнього інтернету? Тому що ринкова економіка, тому що вся побудова мережі інтернет, вона будується на тисячах провайдерів. І тому дуже важко зробити щось цій системі. Потрібно взагалі викоренити, не знаю, всю магістральну мережу всіх провайдерів. Це неможливо просто зробити. Тому і зараз, коли, наприклад, щось зруйновано, воно дуже швидко відновлюється. Навіть на території, де відбуваються бойові дії. Тому що у нас маленьких провайдерів дуже багато. І вони цю останню мілю, вони швидко її налаштовують і ремонтують для того, щоб інтернет запрацював. Ми вам завдякуємо, що ви перші зв'язалися з Ілоном Маском і через нього, його цю систему, щоб запобігти блокування інтернету, Starlink впровадили. Це було складно його переконати допомогти в Україні в такий складний час? Це було миттєво, скажімо так, але перед цим була багаторічна робота, десь, ну не багаторічна, 2 роки ми були на зв'язку з SpaceX, я дуже хотів, щоб вони почали працювати в Україні. Рік вони взагалі не відповідали нам, просто не відповідали на листи і не відповідали на контакти посольства. І тільки десь там через рік, півтора роки вони почали відповідати і почалася комунікація. За 2 дні до початку війни ми розмовляли з компанією SpaceX, проводили відеоконференцію з європейським менеджментом. І у нас був план в найближчі тижні запустити тут компанію, щоб вони почали працювати, щоб старлінки почали працювати, увімкнулися. І коли почалася війна, знаєте, це був ще теплий контакт, ну ми тільки що про це говорили. І я зробив твіт, і далі там вже Маск дуже швидко відреагував. І все почалося. Я зрозумів, що навіть сьогодні офіційно ліцензію отримали українські компаненти. Так. Ви задоволені? Так, тобто і ми, і компанія SpaceX показала, що швидкість під час в критичній ситуації важливіша, ніж, ну це не головніше. Бюрократія нас догнала тільки зараз. 3 місяці війни вже пройшло. Але те, що вони зробили дуже швидко, те, що ми також діяли не бюрократично, це дало певні результати. На сьогодні більше ніж 12 тисяч старлінків по всій країні використовуються активно громадянами. Ви вже частково відповіли, але які найбільші виклики вам, як міністру, під час війни? Збереження даних, охорона баз даних. Тому що у третій день війни, або там на другий день, вже не пам'ятаю, ракета потрапила в дата-центр, де зберігалися, повинні були зберігатися копії реєстрів. Але ми зробили бекапи, використовуючи хмари, використовуючи світові бренди, які займаються хмарними сервісами. І на сьогодні всі дані українців в безпеці, і ви бачите, що все працює. Податкова працює, митниця працює, Дія працює, уряд працює, казначейство, все працює. І ми не боїмося там, що щось може відбутися, тому що ми продовжуємо працювати над захистом, продовжуємо боротися на цьому фронті. І вас підтримує значна армія айтішників, так, яку так. Ви згадуєте. Розкажіть трошки, як це виглядає, ця допомога. Ми з самого перших годин війни почали отримувати повідомлення від наших компаній IT, від спеціалістів, кіберволонтерів про те, що давайте ми будемо допомагати, що ми можемо зробити. І ми ніколи не атакували, ну ми мирна країна, ніколи не думали там про те, що щось там робити, воювати в кіберфронті. Ми постійно захищалися. Для нас, знаєте, кібератаки, ну це було там, ну, нормальна наша комфортна зона. Вони постійно були, ну тобто, з самого початку ми створюємо цифрову державу, і кожного тижня це там десятки атак, які відбуваються. Ми звикли, ми навіть не уявляли, що може бути по-іншому якось. І коли вже танки зайшли на територію нашої країни, ми почали відповідати на ці атаки. І всі ці запити, які ми отримували від людей, ми почали їх систематизовувати, там розподіляти на певні кластери, ставити певні завдання, публічні і непублічні, ставити певні цілі, комбінувати цілі в, наприклад, пошкодженні IT-інфраструктури з комунікаційними цілями, тобто робити такі певні більш інтегровані кампанії. Ну і все почало працювати, і там десятки тисяч спеціалістів, сотні компаній, вони працюють і по сьогоднішній день разом з нами. Ми знаємо, що в Білорусі вже кілька років дуже такі
Ну, для них трагічні події, uh-huh. диктатура, і багато айтешників якраз виїхали чи в Польщу, чи в Україну, чи де-інде. Uh-huh. Ну і тепер останнім часом чимало росіян покинули Росію, ті, що не згодні з путінською uh-huh. політикою. Це якось допомогло справі в Україні, чи це є просто тимчасове явище, де люди є такі, ну, не зовсім, може, лояльні і заінтересовані в допомозі Україні, а просто виживанню своєму? Ну, є дуже багато... Як ви їх кооптуєте? Є багато класних білоруських компаній, які там, ну, зробили ще relocate, ну, під час всіх там політичних подій в Білорусі, коли Лукашенко сам себе призначив президентом. І там дуже багато таких ідеологічних, класних компаній, хлопців, дівчат. Вони нам дійсно допомагали і допомагають, і ми їм допомагали в свій час. З росіянами ми не комунікуємо взагалі, тобто немає компаній в Україні російських, вони не переїжджають в Україну. Але, ну, я думаю, що більше ніж 100 тисяч айтішників поїхали з Росії в Європу, в інші країни. Там, ну, є різні критерії, на що я спираюся, але по моїм даним, там, ну, можливо, суб'єктивним, але я оцінюю, там трохи більше 100 тисяч поїхали просто спеціалістів. І наше завдання більше не те, щоб вони виїхали і допомагали нам. Наше завдання, щоб вони виїхали і Росія втрачала своє майбутнє як цифрова держава. Щоб, тому що майбутнє точно за цифровою економікою. Ну, подивіться, Газпром коштує 100 мільярдів, Тесла 100-700 мільярдів. Потрібно створювати технологічні компанії. В технологіях більша додана вартість. А хто створює технологічні компанії? Молоді інженери, в яких є енергія, які бажання, вони розбираються в технологіях, вони бачать там майбутнє взагалі іншим. І вони не будуть жити в диктаторській країні, і де навіть немає фотошопу або там, не знаю, якогось іншого сервісу, MasterCard, Visa, PayPal для того, щоб прийняти кошти. Тому вони покидають країну, вони відкидають на 20-30 років назад Росію, де для нас стає ціль. У нас колосальна проблема, що мільйони людей були змушені покинути свої домівки, свою батьківщину. Як цей і відтік мізків відбився на цю сферу, яку ви представляєте, якраз IT-кіберсфера? Так, ну, на сьогодні багато компаній, які працювали на сході України, вони зробили релокейт на центральну Україну, в західну Україну. Ми допомагаємо там, де потрібно, ну, чи можемо, там, від інтернету, там, якісного, дуже швидко тоді, там, до якихось, не знаю, там, баз туристичних, де можна було тимчасово розташувати ці компанії. Тобто ми всі робили все, що могли, там, навіть не в рамках наших компетенцій, а в рамках просто наших там стосунків і розуміння, що потрібно втримати IT-сферу. Я писав листи на компанії, які є великі клієнти наших IT-компаній, щоб вони з розумінням поставилися і не втрачали контракти. Ну, багато ми чого робили. В першому кварталі 2022 року зараз доходи IT-галузі більше, ніж в минулому році. Тобто не втратила в доходах IT-галузь, а виросла, але в потенціалі, який вона могла отримати, звичайно, що втратила. Можна було більше зробити. Но ми за цей час тільки навчили IT плюс 5 десь тисяч людей, які вже почали працювати в IT-сфері. Тобто у нас була програма, ми повинні були навчати IT-шників, свічерів так званих, людей, які змінюють професію, інтегрувати в IT. Тому зараз наш виклик – це стабілізувати розвиток, ну і в подальшому, ну, стабілізувати ситуацію, в подальшому робити все, щоб сфера розвивалася. Десь компанії відновили роботу, ну, ми дослідження просто проводимо, це ж сфера, де ми формуємо політику, я її добре розумію. Вже 90-93% відновлена робота компанії, як до того часу, як почалася війна. Наш багато коронавірус, да, епідемія навчила, як працювати віддалено, як працювати в умовах, коли нічого не працює, немає логістики там і так далі. Тому, на жаль, ми вже такі з досвідом, да, там всі громадяни всіх країн пристосувалися. Да. І зараз ми вирішуємо питання з бронюванням. Бронюємо там тисячі спеціалістів, які потрібні для підтримки критичної інфраструктури. Там це більше 10 тисяч людей заброньовано. Тобто, щоб їх не мобілізували. Тобто робимо багато для того, щоб втримати ситуацію, тому що нам світ паралельно розвивається. А хто в світі, які країни найбільше нам допомагають в цій сфері? Чи є нашими партнерами найближчими? Є відповідь на це питання. Я спілкуюся з усіма міністрами цифрової трансформації, які взагалі на сьогодні є, і в Європі Польща, звичайно, це там найкращий наш друг, поруч Словакія і Словенія. Це також це наші, це країни, на які можна спиратися. Там є дата-центри, де ми хостимо дані, наші зберігаємо.
І це нас дуже врятувало. Вони мільйони доларів, десятки нам допомогли дуже швидко, щоб розташувати там дані. Тому Польща, Словенія, Словакія з Францією, з Британією, звичайно, що та частково дані також там зберігаються. Тобто британці, да. Наші центри тепер Львів, Київ. IT-центри? Ну, звичайно, що Закарпатська область, Львівська, да, Волинська, тобто Західна Україна. Ну, в Києві життя відновлюється, бачите, там по моїм даним вже десь під 3 мільйони вже в Києві людей. Тобто у мене є там дашборди, ми трекаємо дані деперсоналізовані операторів, тобто я постійно відслідковую, як люди мігрують з області в область, в цифри, які для того, щоб розуміти в цілому ситуацію, це для сервісів важливо. Пане міністре, хотілося з вами багато довше поговорити, але давайте так завершимо, дивлячись в майбутнє. Ось наступному місці ви будете в Лугано на важливій конференції представляти Україну і цю сферу. Це як називається конференція? Ukraine Recovery, так? Це майданчик ключовий для презентації реформ укриття. Ukraine Recovery Conference, да. Так. Яка ціль, яке завдання, які сподівання? Ми запросили команди, які займаються цифровою трансформацією різних урядів Європи, тобто команди міністрів цифрової трансформації. Ми запросили найбільше технологічні компанії. Ми будемо презентувати наш план. Відновлення мені не дуже подобається про цифрову сферу слово, скажімо, розвитку найближчий час, що ми будемо робити, як ми побудуємо цифровий уряд 2.0, який буде більш інноваційний, ніж всі уряди, які на сьогодні існують в світі. Ми будемо презентувати наше бачення і найголовніше ми будемо презентувати, а як кожна з цих компаній може стати частиною цього успіху. Тому це буде тотальний він-він. Ми будемо презентувати можливості для інших компаній і як ми можемо стати майданчиком для нашої спільної реалізації. Цей 2.0, напевно, багато важливіше, ніж 2.0 у ВЕЛС. Так, точно. Дуже дякую, пане міністре, за ваш час і що поділилися такою інформацією. Дякую вам. З вами. Дякую.